Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Сашко Положинський, лідер гурту Тартак, опинився під крапельницею, що дуже налякало його шанувальників. Артист у своєму інстаграмі натякнув, що у нього виникли проблеми зі здоров'ям. Зокрема, він опублікував фотографію, на якій було помітно, що йому ставили крапельницю. Подробиць про свій стан Олександр Положинський не розповідав. Замість цього англійською мовою написав: Я повернуся. Чимало прихильників відразу ж Словили побажання одужання своєму кумиру. Зокрема, співаку написали, щоб він гарно відпочив та набрався сил. Одужуйте, а то змучені на фото, швидкого одужання, здоров'я вам. Втім, деякі підписники співака помітили різницю у розмірі його зіниць. На одному оці вона була розширена, а на іншому звужена. Фани серйозно перелякалися і запитували у співака, чому це трапилось. Ого, різниця в зіницях. Це ефект від того, що капали. Що з вами робили, що такі різні зіниці? Діниці, що ж з очима. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, нещодавно акторка Наталка Денисенко перебувала в лікарні під крапельницею. Знаменитість розповідала, з яких причин їй знадобилася медична допомога. У своєму інстаграм знаменитість повідомила, що захворіла і відчуває себе погано. Акторка поділилася, що є підозра на грип. Якщо цей вірус буде підтверджений, то Денисенко змушена буде призначити лікування та відмовитись від поїздки на гастролі раз з театральною трупою захворіла. Якщо підтвердиться, що це грип, то на жодні гастролі я не поїду. Поділилася артистка. Пізніше знаменитість вийшла на зв'язок. Наталка Денисенко розповіла, що змушена була звернутися за допомогою до лікарів. У лікарні артистів встановили крапельницю. Привіт, крапельниця! Давно не бачились. Коротко підписала кадр. Знаменитість на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.